Різдво для мене зовсім не ялинка, не подарунки, не Дід Мороз. Різдво для мене радісна новина. Це день для нас народився Христос. Він народився не в царських палатах, хліву, яслях, вівці там були, щоб до нього не лише багаті, але й бідні всі прийти змогли. І цей дарунок Бог надав із неба, щоб на Різдво всі радісні були. Цей день нам сумувати нам не треба. Ісусі, Він спасіння, Він знайшли. Для нас, дітей, Різдво – це не ялинка, не подарунки і не Дід Мороз. Но кращий подарунок – це новина. Для нас цей день народжений Христос. Амінь.